Пиждилюк Віра Юрівна, просимо. Зараз я скажу. Доброго дня. Для мене сьогоднішній день є надзвичайно хвилюючий. І не тільки тому, що відкривається виставка спеціалізована, а й тому, що я є випускницею цього відділу, і це є перший випуск цієї спеціалізації. Поступила я, правда, не в 93-му році, а в 94-му. Просто перший рік навчалися 5 років. Ну, а ми вже так вийшло 4 роки, то перший випуск, можна сказати, цього відділу. Тому для мене це подвійне свято, як вже сказали, це повноліття настає в мене, чи доросле життя. Мені дуже приємно, що коли приходять до нас абітурієнти, вони відгукуються про своїх викладачів, а їхні викладачі – це є наші випускники відділу образотворче мистецтво та креслення. І я сподіваюся, що в подальшому ми будемо тільки чути хороше, тільки гарні відгуки. Наші діти будуть з гордістю згадувати про своїх вчителів, а наших теперішніх студентів, які підуть в майбутньому продовжувати нашу справу. Ну, ще так можна неофіційно, але... Перший голова світової комісії, прошу. Доброго дня. Дуже приємно бачити всіх вас. Я зараз так, як у себе вдома. Це надзвичайно рідний мені відділ. І є дуже багато облич, які для мене ввійшли в моє життя назавжди. І мені хочеться сказати, що Дмитру Онуфричу подякувати, що мені довелось відкривати, якби бути першим за відділом образотворчого мистецтва та креслення і докласти чимало зусиль для того, щоб зараз почути ці такі прекрасні слова. І стільки часу віддали ми для цих студентів, яких зараз тут і немає. Вони по всьому світу, але ми з ними підтримуємо стосунки, бачу їхні виставки, бачу їхній ріст, перспективи. І хочу вас привітати з таким прекрасним святом. Відділ заслуговує того, цих прекрасних слів. Дуже вдячна за запрошення Вірі Юрівні, Михайлу Михайловичу, що зараз я потрапила сюди і бачу вас всіх. Щастя вам, здоров'я і всього самого найкращого. Дякую.